Масові сутички під Одеською міськрадою сьогодні зранку. Там сьогодні мала проходити чергова сесія, проте під стінами мерії зранку зібралися пікетувальники. Це майже пів тисячі людей, серед яких представники кількох громадських організацій, різних партій та одесити, обурені через трагедію в дитячому таборі «Вікторія». Поліція та Національна гвардія оточили будівлю, аби не допустити сутичок, але уникнути їх не вдалося. Люди намагалися прорватися до сесійної зали. Почалася штовханина, яка потім переросла на бійку. Є інформація про кількох постраждалих. Хтось у натовпі застосував піротехніку та розпилив сльозогінний газ. Проведення сесії перенесли на невизначений термін. Тим часом пікетувальники перемістилися до будівлі обласної прокуратури. Вимагають розслідування пожежі в дитячому таборі і відставки мера Труханова. Про розвиток подій в Одесі в наших наступних випусках.